І знову всім привіт. Чергова посилочка з Китаю від компанії Baseus E8. Я сподіваюся, комусь буде цікаво, бо бачите, тема із вакуумними наушниками не дуже всім, бо хтось там пише, що чутно погано, чи щось не то. Я для цікавості і таке диво купив. Звісно, ціна трошки кусається, але тут, ну, в китайці впічкали вже їх всім по повній. Для кого буде цікаво, на специфікації скріншотик включили, зробили, дивитесь, читаєте. В цілому все класно було. Упакування тут дійсно суперово спочатку йшло, але в дійсності, от я вже із ними із тиждень десь, я вам скажу, що штука дійсно класна. Іде по упакуванню, сподіваюся, всі побачили, тут сказано, компанія їхня, так і скривається. І знаєте, от для когось подарунок, я думаю, що дійсно класно буде. Що би хотів би сказати? Читайте інструкцію. Вперше, от я, знаєте, скільки вскриваю все повністю і акцентую, ну, не читайте інструкцію, нічого цікавого не побачите. Тут є ссылочка на їхній додаток, там ще будете і включати, але ну, що в дійсності не скачав. І плюс, як керувати іми, от є тут в команди по кнопкам, що, для чого і як. Пауза включається, що зроблено. Ну, скажімо так, та інформація, що для когось в дійсності буде цікаво. Комплектація. Що у нас іде? В кабель USB-C, звісно ж, бо ж це ж, ну, знаєте, за ті кошти, скільки вони коштують, отака штучка йде. Все зроблено дійсно красиво, класно і якісно. Так, секундочку. Це їх виймаємо. Ну, там в дійсності бумажки, воно все було, але то вже, знаєте, в таке діло. Я за компанію з тим, що у мене є, і ще за компанію з конкурентами тільки прийшли, щоб ви в кейсі побачили. І включаємо інформацію, взагалі, от щоб ви почитали, ціна їхня, вказана, які специфікації, тут в більшості іде, що, в принципі, комфортно в ігри будете іграти, по акумулятору вказано, скільки втримається. Скажімо, от я спілкувався із мікрофоном, претензії до них, в принципі, от нуль. Всі думають, що спілкуюсь по телефону. В тому тут все класно. Від себе хотілося би сказати, що дійсно компанія класно зробила, заховала датчик наближення. Що дійсно ви от не побачите його. Так, в кейс спеціально всім показую, щоб побачили індикатор. У нас є тут сказано, що зроблено в Китаї, живлення є, тут кнопочка є, така блістяшка, і кейс вскривається. Висовуємо їх, і щоб ви побачили, вони дійсно в компактненькі йдуть і стильні. Оце в чому прикол, я не знаю, от як в китайці, знаєте, ну, що в більшості, хто в темі, тут така чорна штука йде, а вони і зробили, тільки ти із вуха включається в пауза, дійсно, ну, стильно. Скерування іде отут, торкаєтесь там в паузу, все повністю, із мікрофони. Я так думаю, що тут включається спецове, в дійсності я от не знаю, я кажу, от їх використовував отак стабільно, і мені із ними класно було, бо із вакуумними інколи, знаєте, в ситуаціях трошки неудобно, бо скажу, в чому от, дійсно в причина, що інколи от не вчуєш те, що на дворі, і були в ситуації, що автомобіль трошки не збив мене. Є. Тут звучання по якості, звісно, краще йде, але ще є Ugreen X5, який я отримав. І це я вам скажу, що знаєте, от для тих, хто от любить, щоб із басами було, це дійсно імба йде. Але от знову, в чому прикол їхній, іде, що із резинкою. В принципі, в компактній, що ті йдуть, сподіваюсь, ви побачите. З мікрофонами всі в класні, що і перші, і другі, і треті, ну, все в класне. Єдине, що от не рекомендую, не купуйте в копії за $3, як я вкупував, це саме шоколадка, яка існує у світі. Але, знаєте, інколи і спасала, ну, скажімо так, таке бувало. Підключення до телефона, взагалі, тут дійсно класно, бо єдине, що я включав із Samsung'ом їх, для цікавості, і спробуємо включити їх тут. Раз, Bluetooth включається. Вперше включаємо. Побачимо. Є, я сподіваюся, що ви побачили їх. Є, підключаємось.
Є, включи. Пишеться, включена в кодеки, які підключені у нас, акумулятор. От включаєте, щоб звук ще якісніший був. В чому прикол, що в Samsung такого ви от не побачите. При тому, що в Samsung, коли я не помиляюсь, там якийсь є звуковий кодек. Це так, ну що просто для інформації. Хотілося би і сказати. І тепер спробуємо включити із музики. Раз, два. Єдине тільки, от ви, ну, не, щоб не вдувалося, тут трошки і в китайщині йде. Але це таке, все стирається і змінюється. Чуєте, браті? Є, що пауза включається, всі із функції спрацьовують з мікрофонами, все дійсно комфортно, в компактній йду, для кого буде цікаво, в кінці буде, де я, ну, побачите, де я на вулиці із ним. Тут претензій, в принципі, от нуль. Так, для цікавості, хто захоче, почитає все ж таки інструкцію із керування, тим паче тут англійська. Я думаю, знаєте, це не дуже проблема, що із англійською, по-перше, включаєте Google перекладач і скачуєте в додаток, в теорії там, знаєте, збільшиться якісь у вас в ті функції. Ну, оскільки я із Samsung вже в тиждень використовую їх, знаєте, я тільки із кейса, ти відкриваєш, вони підключилися до телефона і претензій взагалі от нуль. Дійсно, дуже комфортно. По якості звучання все класно йде, датчик наближення, все клас. Але хотілося би сказати єдиний із недоліків, от особисто для мене, ну, який от я побачив на прикладі все ж таки X5 Югріни з басами. От в такій структурі навушників, знаєте, вони дійсно слабенькі йдуть. Тут ти включаєш це просто, знаєте, відчуття, що ти десь в студії попав і тобі хтось вуха аж, ну, що довбить. Знаєте, тут класно було, але це просто взагалі я в шоці був по якості звуку Югріни X5, то дійсно все, що вкруть. Але в плані комфорту і всього іншого засунули в карманчик, пішли для себе компактні, удобні, стильні. Ціна в $30, я не знаю, для когось це забагато буде, для когось замало, думайте всі самі. Що, в принципі, у них є, я дивлюся в W3, ціна там $16, 17, в принципі, ви їх купите, але знову таки вакуумні будуть. От. А я шукав, щоб ішли з відкриті ішли і не закритими з вухами. Так, тепер побачите обличчя, як я із ними йду, і слава Україні! І знову всім привіт, ми з України, я із Басеусами Є8, сподіваюся, для когось буде цікаво, дійсно якісний звук іде, з мікрофонами все окей, датчик наближення спрацьовує, в принципі за ті кошти штука досить класна.